Наслідки градобою, який пройшовся Закарпаттям ще в червні, досі можна побачити в виноградівських селах. Відремонтувати діряві дахи за 3 місяці змогли далеко не всі. Особисто у мене була металочерепиця, та не повинна. У мами, мама живе одна, пенсіонерка, побила фактично все. Всі сараї, всю літню кухню, хату, все побило. Грошей не додали ніяких. Якщо мають якихось родичів, може, я знаю, що люди брали якісь кредити, давали. Кредити набрали, хтось якісь позичає десь, хтось скупляє старий череп, старий шифер, одні знімають, другі купляють і лише так викручується. А є такі, що прямо по стінах тече, і знаю такі сім'ї, що навіть і приблизно я дивлюся на ті дахи та й думаю, чи вони колись будуть перекриті, що хата звалиться. Щоб не зимувати з пошкодженими покрівлями, селяни готові брати кредити. Хоч повертати гроші доведеться не один рік, втім, кажуть, виходу іншого нема. 20 тисяч під 3% відсотків брали ми. Ми не тут брали, ми в Ужгороді. Мені мінімум 3 роки, бо в мене дочка вчиться, син хворіє, так що з моєї зарплати мінімум 3 роки. Допомога, яку отримали селяни, мізерна. На ремонт будинків місцевим потрібно у 20 то й 30 разів більше, каже голова селища. 22,5 мільйони, які виділив Кабмін на ліквідацію наслідків негоди, спрямували на пошкоджені об'єкти соціальної сфери. Допомога була виділена людям, то була виділена матеріальна допомога з резервного фонду та з районного бюджету, теж з резервного фонду. То в нас королеві вийшло по 500 гривень на кожну сім'ю, яка постраждала. Іншу допомогу, в принципі, з держави ми не отримали, крім того, що ми отримали зараз на даний час на всі соціальні наші об'єкти, тобто лікарні, садики, школи. Там все провели роботу. Зараз всі проводять розрахунки з цими будівельними організаціями. На то були виділені кошти. Поміняли приблизно, зараз пройшла заміна десь своїми силами, люди десь 70% поміняли. Але 30%, так як сьогодні, на сьогоднішній день, вони не мають коштів. То є пенсіонери, то є малозабезпечені. Люди автоматично не можуть зробити, тому що на те, щоб зробити одну кришу, допустимо, на будинковий, на дах, так треба потратити приблизно десь 25-30 тисяч гривень. То велика сума грошей. Тим часом близько 30% селян, це переважно пенсіонери та малозабезпечені, залишились сам на сам зі своєю проблемою. Кажуть, свої будинки їм не перекрити й за кілька років, на державну допомогу і не сподіваються. Розраховувати залишається лише на своїх родичів та небайдужих сусідів.